Керівники району напередодні 30-х роковин Чорнобильської катастрофи провели зустріч із ліквідаторами наслідків аварії та громадськими активістами. Зустріч відбувалася у будинку культури Старого Кривина і відкрила її тематична літературно-музична композиція у виконанні учнів місцевих школи та будинку культури і танцювального колективу «Пролісок» районного будинку культури. До слова, сьогодні у районі статус громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають 93 особи. З них 9 інвалідів, 39 учасників ліквідації, 20 потерпілих, одна дружина померлого ліквідатора та 24 дитини із родин потерпілих від аварії. 30 років, що віддаляють нас від страшної події, стали періодом переосмислення та винесення уроків, але ніяк не часом забуття. Ми ніколи не забудемо про самопожертву героїв, які рятували рідну землю від лиха. І скільки б не минуло часу, не загоїти рани тих, які першими прийняли на себе удар людської безпечності, недбалості чи безвідповідальності. Перед тими, хто врятував Україну і частину Європи від жахливих наслідків ядерного вибуху, сьогодні схиляємось у шані за їх мужність і героїзм. Багато наших земляків, славичан, жителів Славутського району одними з перших відгукнулися на ці трагічні події і стали ліквідаторами даної трагедії. Вони, не шкодуючи свого здоров'я, а деякі й свого життя, пішли ліквідовувати ці страшні наслідки, щоб ця чума не розповсюдила далі на весь світ. Честь вам і хвала, що ви стали на боротьбу з мирним атомом, не шкодуючи свого здоров'я і своїх сімей. Разом з тим Михайло Гордієв нагадав про окрему категорію людей, що офіційно визнані ліквідаторами, а насправді є фальшивими притулами. Вони не ходять на такі зустрічі, бо їм нічого сказати. А тих, хто насправді боровся із підступним ворогом наслідками катастрофи, вчергове відзначали почесними відзнаками. Двох – Володимира Фурсюка із Триган та Миколу Степанюка із Сташок – грамотами Хмельницької облдержадміністрації. Леоніда Конончука із Улашанівки, Володимира Іванюка з Ганополя, Віктора Іванюка із Довжук нагородили почесними подарунками та грамотами Славутської райдержадміністрації та районної ради.